вас. Сьогодні зробимо салат. Літній салат, назвемо його. Прямо з городу, тільки що нарвали. Починаємо. У нас листя салату. І ми його ріжемо. Отакими. Десь 1 сантиметр довжиною самі листочки будуть порізані. Два листочка молоденьких бурячка. Кріп. Петрушка. І цибуля. Дрібку солі. Майонез, грам 50, сметана, 2 десертних ложки і в довершення сухарик у нас є. Салат наш готовий. Приємного. Приємного сніданку.